Пакет довготривалої допомоги для України буде незабаром ухвалений. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що відповідне рішення буде ухвалене на літньому саміті у Вільнюсі. За його словами, новий пакет допомоги має привести Україну до стандартів НАТО протягом кількох років. Яким саме чином, поки що невідомо. Утім, Столтенберг заявив, що це однозначно наблизить Україну до Альянсу. Також генсек повідомив, що на самому саміті, який відбудеться вже у липні, не обговорюватиметься питання запрошення України до членства, але розглядатиметься питання про те, як наблизити Україну до Альянсу. Майбутнє України в НАТО, але зараз пріоритетом для України є утвердження себе як суверенної та незалежної держави. Інакше немає сенсу обговорювати членство. Після закінчення війни повинні бути домовленості щодо безпеки України, щоб Росія з часом не змогла переозброїтися і напасти знову. Як наблизити? Наблизити – просто взяти і прийняти за пришвидшеною процедурою Україну в НАТО. Пане Ігор Петренко, політолог, вже на зв'язку з нами. Вітаю вас. Ну, напевно, ви погоджуєтеся, що було би непогано ці процедури всі зробити максимально швидкими. Але під час війни, напевно, ні. Як то кажуть, в тому числі є позитивні новини на тепер. Сейм Польщі підтримав членство України в НАТО. Наприклад, Єнс Столтенберг зазначає, що ми на зустрічі в Литві отримуємо чималий потужний пакет підтримки і допомоги. В подальшому. Ну і так само у НАТО зростає консенсус, що Україна все ж таки здобуде членство, без ПДЧ можливо. Ви як оцінюєте на тепер, якщо так по загальному говорити цю процедуру? Ну, загального, якщо виходити, то рівень співпраці України і НАТО на сьогоднішній день є безпрецедентним. Країни НАТО, вони дуже допомагають Україні в фінансовому, військовому плані. Більшість із них є учасниками відповідно Рамштайну, і дійсно зараз на Вільнюському саміті готується великий пакет допомоги, який, вочевидь, буде розрахований на там річний щонайменше відповідно термін, або навіть більше, де вже буде така от конкретика щодо відповідно того, що буде постачатися Україні. І це в принципі теж добре. Правильно ви абсолютно зазначили, що риторика так само вона змінюється щодо вступу України і ставлення низки відповідно країн. Знімається багато побоювань, деякі, звичайно, ще залишаються, але тим не менше ця динаміка, вона є дійсно доволі позитивною. З іншого боку, ну, Україна теж виходить з реалістичних позицій. Про це заявляє президент України, що до завершення відповідно війни ми не говоримо відповідно про членство, але для нас теж важливо це гарантія безпеки. Як бачимо, заяв з генерального секретаря НАТО, нас чують відповідно і готові їх обговорювати. Більше того, ми чуємо з боку інших країн, що вони готові вже надавати ці гарантії, долучатися відповідно до такого договору, да, якраз на цей період часу. Звичайно, що найкращий варіант, безумовно, я думаю, що Україна дійсно заслуговує вже давно, щоб побути членом НАТО. Я думаю, що в НАТО є така зацікавленість, тому що Україна на сьогоднішній день є тією країною, яка має практичний досвід в використанні того озброєння, яке знаходиться у країн НАТО, яке вони використовували в кращому випадку лише на полігонах. Тому, звичайно, це великий плюс. Плюс, якщо дивитися на стратегічні документи НАТО, то Російська Федерація для них є відповідно ворогом і загрозою, точніше так, не ворогом, а загрозою. Та загрозою і новочовий досвід України в боротьбі з Російською Федерацією доволі успішний. Це теж є дуже великим надбанням відповідно для Альянсу. В той же час є багато політичних таких моментів, хоча політична риторика вона так само змінюється. І є, ну скажімо, багато питань внутрішньої певної трансформації, через яку потрібно перейти. Але знову ж таки це не є найбільшою перепоною. Найбільшою перепоною це якраз є питання все ж таки війни. Тому ми реалістичні з свого боку і теж, ну, маємо говорити все ж таки по той такий тектонічний сув, який відбувся в цій от дискусії щодо членства України в НАТО. Пане Ігорю, західні ЗМІ, зокрема «Нью-Йорк Таймс», зазначили, що східні країни-члени НАТО почали свій, ну, так би мовити, тиск на західні країни-члени НАТО щодо того, щоб пришвидшити вступ України в НАТО. Яка, на вашу думку, причина сумнівів, от, власне, тієї західної частини країн-членів НАТО?
Ну, дійсно, дивіться, є величезна, ну, така, знаєте, відстань в розумінні загрози Російської Федерації. Східноєвропейські країни це чудово розуміють. Ми це бачимо навіть по тій підтримці, яку вони дають Україні. Ну, фактично, останні віддають, розуміючи важливість того, щоб позупинити Російську Федерацію і не дати їй можливість рухатися далі. Чому інші країни стримуються? Ну, тут є декілька моментів. Перший момент це те, що вони все одно ще продовжують сприймати і говорити всерйоз про загрозу з боку Російської Федерації, і вони остерігається того, на які кроки зможе піти Російська Федерація у випадку там членства України в НАТО. Ну, з одного боку, і про це говорить Україна, що це буде дуже серйозним стримуючим чинником, тому що на телебаченні російському можна розповідати про те, що вони воюють з НАТО, але напряму конфронтацію це Російська Федерація, вона боїться насправді, але країни західні, вони думають, що Росія це може використовувати, як, знову ж таки, такі намагання перевірити на міцність альянси і на виконання тих зобов'язань, які беруть інші країни. Плюс ще один важливий момент, про який ми повинні розуміти, що є конкуренція. І для західних країн, там Франції і Німеччини, наприклад, вступ України в НАТО буде розглядатися як посилення проамериканських відповідно позицій. Ну, зрозуміло, що та Сполучені Америки зараз один з найголовніших союзників відповідно України. І та ж Франція і Німеччина чудово розуміють, який вплив мають Сполучені Америки, Великобританія на східноєвропейські країни. Тому для них це певна така от конкуренція. Ми ж бачимо заяви Макрона, що значить європейцям треба дбати про свою безпеку, що треба бути вільнішими в питаннях безпеки і не лише в економічних від позицій Сполучених Штатів Америки і так далі. І це все, на жаль, накладається на загальну картину і певну риторику, яку ми маємо на сьогодні щодо вступу України в НАТО. Тобто тут декілька позицій. Ми зараз з вами ще одну тему обговоримо, дуже важливу. Це стосується безпосередньо взаємин між США і Китаєм, але так само вони ж відзеркалюються, відображаються на всій ситуації по всьому світу, відтак і на ситуації в Україні. Але перед тим ще питання по НАТО, адже почасти Олена зачепила питання західних ЗМІ, що пишуть у світі, зокрема в Європі. Я зацитую політику. Це видання зазначає, що ми, ймовірно, можемо бути прийняті в НАТО по завершенню війни без ПДЧ за пришвидшеною процедурою. Країн, які погоджуються на це, дедалі більше, але, так би мовити, своє «ні» можуть сказати Туреччина і Угорщина, тому що у них є свої, скажімо так, зауваження і інтереси в цьому питанні. Перша частина питання – чи може бути процедура на кшталт прийняття в Євросоюз, те, що нині обговорюється, скажімо так, відсутність 100% консенсусності в питанні? І друге, все ж, що може бути таким рушійним механізмом, що може переконати того ж самого Орбана або Ердогана в цьому питанні? Ну, щодо Туреччини, я думаю, тут буде вирішальну позицію Великобританія, тому що це такий давній сильний союзник відповідно Туреччини, і вони мають доволі такий серйозний вплив, тому що активно підтримують там цей тюркський такий великий тюран відповідно, і країни, і мають свої доволі серйозні такі потужні інтереси. Зараз ми так само бачимо Сполучені Америки активно комунікують з Туреччиною щодо вступу відповідно Швеції. Тут є теж свої позитиви. Тому тут, якщо будуть такі серйозні лобісти, то я думаю, що Туреччина не буде заперечувати щодо вступу України в НАТО, хоча, можливо, використає це питання для певних торгів і отримання там винищувачів, наприклад, як вони зараз це роблять з Швецією. Щодо Угорщини, тут, я думаю, легше буде підхід, оскільки Угорщина – це країна, здається, друга за рівнем дотацій, які вона отримує з боку Європейського Союзу, тому там є економічні важелі тиску, які можна буде певно застосовувати по відношенню до неї і скляти її до ухвалення відповідного рішення. Знову ж таки, як риторику вони це можуть використовувати, можуть робити гучні заяви, що ні, ми там будемо проти і так далі, зокрема для торгів, можливо, відповідно з Росією, з Європейським Союзом, але все ж таки є важелі тиску доволі серйозно з тим, щоб схилити її до відповідної позиції. Тому щодо пришвидшеної процедури, у нас є прецедент відповідної Фінляндії, на який ми можемо спиратися, плюс уже наші західні партнери, вони говорять, що Україна доволі швидко рухається до імплементації стандартів НАТО, особливо у військовій сфері. Це, там зрозуміло, НАТО – це не лише військовий союз, військово-політичний, ще є низка там питань, які необхідно, які домашні завдання, зокрема, України, але, знову ж таки, я не вважаю, що це буде доволі серйозною перешкодою. Тому тут важливо
це буде все ж таки це от політичне рішення, і тут абсолютно з вами погоджуюся, що динаміка вона все ж таки є більше такою позитивною, але ну не все звичайно так гладко, як би нам хотілося. Ну але звичайно, що ну давайте півтора роки тому, якби ми говорили з вами про перспективи вступу України в НАТО, я думаю, що у нас з вами ще більш песимістичні були оцінювання. Зараз це величезний гігантський крок вперед, однозначно. Стосовно так того, що буде відбуватися у Вільнюсі в липні, Столтенберг заявив про те, що відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. І от тут хотілося б вас запитати, що це дасть Україні і які перспективи попереду в цьому плані? Ці комісії вони важливі з точки зору якраз визначення певної дорожньої карти да, руху України в НАТО. Є, давайте не забувати, попередні зобов'язання, які набрала на себе Україна, да, тому що ми десь 2020 року у нас поступово починали сформуватися нові відносини з НАТО, з Сполученими Штатами Америки. Ну, є низка зобов'язань, які ми на себе брали, і які ми ще не всі виконали. Ну, зрозуміло, це є питання повномасштабного вторгнення, яке певним чином загальмувало. І тому це треба зробити. Плюс, вочевидь, ще будуть певні такі маркери, да, через які ми маємо пройти, що ми маємо імплементувати, зробити там зміни законодавчого характеру, зміни в можливо в питанні там логістики. Ну багатьох моментів, які так само можемо зробити. Тому на цих комісіях це якраз обговорюється, визначаються дедлайни, формуються пакети допомоги, наприклад, на імплементацію певних рішень. Тому ці комісії, звичайно, вони дуже важливі, оскільки це дозволяє постійно тримати руку на пульсі в частині руху України відповідно в НАТО. Що ж, дякуємо вам. Будемо очікувати на саміт у Литві, але і так само будемо сподіватися, що на цьому саміті, на цій зустрічі у Вільнюсі, зокрема, будуть прийняті важливі для нас рішення. Принаймні, це задекларовано на найвищому рівні, що у нас неймовірні очікування. Ігор Петренко, політолог, був разом із нами